У залі Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв «Хвилина мовчання». Так, присутні на відкритті виставки портретів загиблих захисниць України вшанували пам'ять героїнь, портрети котрих їм представили в експозиції. Це друга презентація виставки, перша була у Городку, розповідає начальник відділу культури Городоцької міської ради Олег Федоров. Каже, в експозиції 51 світлина. Переважно це було тоді, коли вона потрапляла в госпіталь. Були декілька робіт зроблено просто на нулі, коли вона мала там декілька хвилин вільних. Це от її життя. Вона каже, що я не професійний художник. Оце не плач, це біль, це журба. Ніхто би не зміг передати, тільки та людина, яка бачила смерть. Олена бачила смерть і вона змогла це передати, оцю біль, жіночу біль. Авторка експозиції, непрофесійна художниця, військовослужбовиця Олена Білозерська у своєму відеозверненні каже, найменше, що вона може зробити, це у такий спосіб вшанувати полеглих захисниць. В майбутньому я хочу видати книгу портретів і історій абсолютно всіх жінок-військових, які віддали своє життя в російсько-українській війні. На портретах жінки з різних куточків України, із Хмельниччини також. Курсант Національної академії Держприкордонслужби Михайло Горошко після перегляду картин каже, у кожній роботі насамперед видно людську долю. Вони віддали найцінніше, що у них є, це своє життя. Вони залишили тут свою сім'ю, своїх батьків, сестер, братів, чоловіків. Вони пішли на фронт, не дивлячись на те, що хтось говорить, війна – це не жіноча справа. Капелан Віталій Півнів каже, такі виставки необхідно демонструвати і у цілях патріотичного виховання молоді. Про це треба казати в школах, серед старших класів, серед дівчат, серед хлопців, щоб вони дійсно розуміли ціну, якою сьогодні є оплата за нашу свободу. Так, пересічному громадянину це вкрай важко, тому що це майбутні дружини, майбутні мами, і це дійсно цвіт нації. Виставка діятиме до 26 липня. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.